Донецької області. Взагалі хотілося б висвітлити проблемне питання в загальному по законодавстві. В принципі, від перевізників хочу сказати лише, дійсно, що перевізники поважають вас. Вони вдячні вам за те, що ви представляєте нас, захищаєте наші інтереси, і вони з вдячністю згодні здійснювати перевезення пільгових категорій громадян. Проте наша держава, в принципі, обмежила всіх нас в правах, оскільки в Конституції України вказано, що наша держава є правовою. І оскільки наша держава є правовою, всі верстви населення, в тому числі і органи державної влади, і громадяни населення, зобов'язані діяти відповідно до законодавства України. Для перевізників основним законом після Конституції є закон про автомобільний транспорт. В частині першій статті 1 закону про автомобільний транспорт я вибачаюсь перед вами. Ми тут все ж не прийшли вивчати. Василь Васильович, ми в залі присутній керівник. Михайло, ми хочемо почути його слово. Василь, я попрошу не перебивати нашого представника. Дозвольте, будь ласка, пані Юлія, вашої уваги. На чому хотілося б зосередити вашу увагу, оскільки це дійсно гострі проблемні питання, які на теперішній час не вирішені. Не вирішені. Що хотіла сказати на місці, коли мене перебили? Коли перевізник, здійснюючи свою господарську діяльність, він купляє автобуси, отримує ліцензію, здійснює технічний огляд цих транспортних засобів, страхує водіїв, страхує пасажирів, страхує зобов'язаний транспортний засіб застрахувати. Надаючи ці послуги, він здійснює свою господарську діяльність. А тепер, на чому хотіла зосередити вашу увагу, що ми не повинні плутати. Коли перевізник надає транспортні засоби, коли просять для участі в АТО, він надає безкоштовно. Коли просять зібрати кошти на якісь потреби, я не кажу всі мінімальні потреби учасників АТО, ми кошти збираємо. Тому не потрібно вводити благодійність і не потрібно з поняттям господарської діяльності, оскільки у нас права держави, ми зобов'язані виконувати закон України про автомобільний транспорт, в якому вказується, що даний вид послуг надається за плату. Ми погоджуємося з сказаним раніше. Дійсно, ці категорії населення заслужено отримали ці пільги. І для того, щоб вони ними скористалися, ми просимо органи влади, будь ласка, виконуйте статтю 37 закону України про автомобільний транспорт, яка нам говорить, що для перевізника повинно здійснитися замовлення, в якому замовник вказує, які категорії населення повинні перевозитися, їх обсяг і витрати, ці збитки за перевезення. Будь ласка, здійсніть замовлення, і перевізник буде здійснювати. Яке замовлення? Закон є, законом визначені. Такого замовлення здійснено не було, тому якісь питання, які виникають у перших населення, які мають надійну програму соціальної пільги, повинні ці питання авансувати до органів державної влади. Ми пропонуємо різні шляхи вирішення цієї проблеми. Перший шлях – це щоб органи державної влади, які нам зобов'язувалися до 1 січня зробити замовлення, цього зроблено не було. Скільки районів впровадили адресну допомогу? Бачите, звітували, не всі райони впровадили адресну допомогу. Якби просто вчасно були виконані ці обіцянки, ми б не збиралися, оскільки питань з усіх би не виникало. Тому давайте будемо толерантними не тільки до органів державної влади, але й до перевізників, які, в принципі, до цього часу здійснювали перевезення. Вони входили в положення всіх учасників, вони розуміли не тільки учасників АТО, а багатодітних сімей і переважно більшість тих категорій, які наділені право соціальної пільги. Тому ще раз вас прошу,
органи державної влади, почуйте нас, не створюйте соціальну напругу. Будь ласка, дайте нам замовлення, ми згодні перевозити всіх до сьогоднішнього дня. Ми почули.